вшисті, і не тільки сів, Господь Бога. Як у жорця ж мій тові сіку позбіратися до останнього земняка. Робота аж кипі, вевжан, не бавим сьогодні восна п'єстя, і сяв з куречким хлеба, плесті усном, а я вчав стоїв на стражі, на єдній ноці. Навіть вітер, тут пшивавши собі глупці, під м'єдзом є смарутка чорна норка. Навіть джобом не порушує, але ті норки з ока не спущали. Єще з м'єдзу на дєцько вискочить, терпливості то вже ніхто не потребує мені учить.